Зрозуміло, що реформа – це дуже добре, але от зараз ми частково затронули питання тих, хто залишився за бортом цих реформ. Говоримо про тих переатестованих, які не пройшли переатестацію, які виходили на певні мітинги. От питання в тому, чи є, як то кажуть, замістительна терапія. Ось, абсолютно вірно. Дійсно, оцей метод, коли чітко ті, хто не пройшов, не знайшов себе у новій відреформованій системі, адже зараз ми дійсно реформи практично в усіх галузях, усіх гілках влади у нас перебувають. Саме куди ці люди мають діватися, враховуючи ту соціальну, економічну ситуацію, інфляцію, курс долара, створення чи не створення робочих місць? Ні, такої системи заміняючої, скажімо так, програми. Действительно, очень много людей остаются за бортом из разных сфер. И я даже больше скажу, много специалистов остаются за бортом. Это касается государственной системы власти, различных министерств, правоохранительных органов, там, тех, кто не прошел иллюстрацию, переаттестацию и много других красивых слов, которые в последнее время появились в Украине. Поэтому тут надо, чтобы государство обращало на это внимание и разрабатывало какую-то систему помощи либо трудоустройства этих лиц. Поскольку иначе количество людей очевидно увеличится, которые будут уходить, которые будут увольнять, и количество недовольных будет увеличиться системой власти. Одно дело, если человека справедливо уволили за непрофессионализм, а другое, когда подхода такого нет. Ну вот вы дуже гарно пометили, что звільняють навіть тих, кто має величезний досвід, має знання. Мы и так бачимо відток, як то кажуть, мізків за кордон. От питання в тому, яким чином дійсно скористатися цим розумом, цим інтелектом, враховуючи навіть ту не дуже гарну політичну співпрацю, скажімо, 2-3 роки тому. От говоримо про тих, хто пройшов ілюстрацію і залишився за бортом. Повинні бути програми, повинні бути якісь системні підходи, рішення цього вопроса. Тут надо, чтобы исполнительная ветвь власти, конкретно правительство этим занималось, искало какие-то варианты. Но, насколько мне известно, пока их еще не существует, к сожалению. Ну и так, небагато часу залишається, але до вас, як до міжнародного